Обродок близько 11-ї години вечора згорів бус. Про ймовірну причину займання дивіться далі. Потужний вибух почули місцеві мешканці, які терміново викликали рятувальників місцевої пожежної частини. Пробували також загасити авто самостійно, але усі спроби виявилися марними. Полум'я від буса перекинулося на інший автомобіль, що був припаркований поруч. Небайдужі бродівчани відтягнули сусідське авто, проте унаслідок пожежі сплавився перед кузова. Внаслідок пожежі вогонь знищив моторний відсік та салон автомобіля. До ліквідації пожежі залучили 7 чоловік особового складу та 2 одиниці спецтехніки. Сам ж бус згорів частково і його забрали з місця пригоди. Причиною займання став підпал недобросовісних конкурентів. Злочинців зараз розшукує поліція, а також вивчають відео з камер відеоспостереження. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».